Миколаївський обласний палац культури має нового директора. Сьогодні відбулось засідання конкурсної комісії, де були розставлені всі крапки над «і». Хто переміг, знає наша знімальна група. За посаду очолити головний культурний заклад області боролись 4 претенденти. Комісія перевірила надані пакети документів, з допомогою жеребкування визначили порядок виступу претендентів і розпочали слухання. Першим став Андрій Мороз. Його досвід роботи, редакторська справа та рекламні агентства. Може, саме це й позначилось на його презентації та розумінні, як повинен розвиватися обласний палац культури. Він зробив акцент на ремонті. Можна скаржитись на непривабливу радянську архітектуру і нестачу коштів на ремонт, але мені зрозуміло одне – місце розвитку містян не повинно так виглядати. Воно має бути зручним, гарним, гармонійним, кожною рисою має диктувати елегантний смак і продуманість до деталей. Презентація іншого претендента була зовсім іншою, навіть контрастною. Юрій Любаров представив план роботи як на рік, так і на п'ятирічку. Тут було розписано все – від можливостей палацу додатково заробити кошти до економії на енергозабезпеченні. Значну частину свого виступу приділив роботі творчих колективів, особливо з дітьми. У перший же рік на базі колективів палацу буде заснована Академія творчості. Їй буде надане право вручення випускникам колективів і гуртків сертифікаційних дипломів і свідоцтв про отримані знання і вміння. Вже є домовленості з творчими вузами та коледжами о співпраці, яка надасть додатковий стимул учасникам колективів, тому що випускникам гуртків буде значно легше навчатись на творчих факультетах, вузах і коледжах. Чинний на час конкурсу директор палацу Марія Дубкіна пішла традиційним шляхом. Розповіла про досягнення. План на рік – це виступи колективів, що були заплановані. Приблизним був і план на п'ятирічку. Програма розвитку палацу на 2017 рік. В 2017 році палацу виповнюється 50 творчих років. Звісно, для нас цей вік позначений ювілеєм. Ювілейний проєкт планується назвати «50 творчих злетів». Проєкт має за мету – відтворити сторінки історії діяльності палацу, але в новому форматі з сучасним поглядом. Наймолодший кандидат Сергій Гололобов акцент зробив не на ремонті та піарі, а на проведенні масових заходів. Обласний палац культури, на мою думку, має свій мати бренд і статус. Я пропоную, щоб він був палацом фестивальним. Тобто саме фестивалі, їх організація, вони будуть популяризувати Миколаївщину як осередок фестивального життя Півдня України. Після виступу всіх претендентів розпочалось обговорення. Тривало воно майже годину. Переміг Юрій Любаров. Його пропозиції комісія вважає найдієвішими серед інших. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.